Обласна рада передасть місту ряд лікарень. Згоду на її прийняття надали депутати рішенням чергової сесії Дніпровської ради. Крім того, народні обранці направили близько 140 мільйонів на матеріальну допомогу громадянам. Це питання викликало у залі жваву дискусію. На початку засідання також з'ясували, що встановлений на минулій сесії порядок створення ОСББ є помилковим. Першу годину чергової сесії міської ради Дніпра депутати присвятили розбору польотів. Виявилося, що на одному з минулих засідань прийняли помилковий порядок про створення ОСББ і передачу будинків житлового міського фонду. Тобто своїм необачним рішенням народні обранці порушили права мешканців багатоквартирних будинків. Тепер обговорили безліч варіантів – чи то виправити порядок, чи то призупинити, чи то взагалі відмінити. Реально дієву пропозицію оголосив депутат фракції «Самопоміч» Юрій Акуленко. Дайте доручення не пізніше 21 суток до наступної сесії опублікувати проєкт рішення не болванку, а проєкт рішення о новому порядку, з яким можуть ознайомитися Хозін, Лигін, Акуленко, Начар'ян і всі остальні депутати, дабы в следующий раз ми себе не підставляли подобними рішеннями. Зрештою, так і вирішили. Департамент ЖКГ має найближчим часом опублікувати новий, виправлений порядок. В это время, говорится, я в отпуске, испортилось настроение. Конфлікт мешканців будинку номер 65 на вулиці Робочій із компанією «Мега Україна» триває не один рік. Справа дійшла до суду, але проблема досі не вирішена. Компанія орендує земельну ділянку, що по суті є баскетбольним майданчиком, і хоче на тому місці звести багатоповерхівку. Люди категорично проти. Порядок денний сесії містив питання щодо подовження оренди компанії. Депутат цього округу, представник фракції «Самопоміч» Олександр Лигін зазначив, питання треба зняти і ретельно проробити, адже воно є дуже болючим для мешканців. Там ніякого будівництва не буде сприйнято положительно. Тому з тими людьми, які зараз платять налог і мають оренду землі, я думаю, що можна знайти якесь компромісне рішення, але в іншій частині міста, там, де буде їм комфортно будувати свій многофункціональний торговий центр. Серед інших рішень – згода на прийняття зі спільної власності у комунальну лікарень, що колись належали місту, а також інших комунальних закладів і окремих будівель. Бывшее здание Успенского собора, разрушенное большевиками, рядом находящаяся территория, и здание бывшей городской думы. У меня есть мечта в следующей каденции, чтобы мы проводили сессии, особенно торжественные, в городской думе Екатеринослава. Мы вышли на уже финальные стадию переговоров о том, что оставшиеся больницы, за исключением там небольшого количества, я имею там инфекционка и прочее, они перейдут назад в собственность коммунальной громады города. И мы с нашими коллегами из областного совета наконец поставим в этой истории грустной все точки над «и». Близько 140 мільйонів гривень з міського бюджету направлять на матеріальну допомогу містянам. Наразі є можливість отримати субсидію з бюджету країни до управління благоустрою. Тому різницю коштів вирішили віддати на соціальну політику. Слід зазначити, що матеріальна допомога надається за такою ж процедурою, як і депутатська. Ми розуміємо, що надання матеріальної допомоги в основному буде здійснюватись тим, хто не може платити нормально комунальні послуги, і ті кошти будуть знову ж таки повернені в бюджет міста і якимось чином допоможуть нам в розвитку. Георгій Марков, Андрій Сергеєв, новини 9 каналу.